Любите бавити Майнкрафт? Та я! А це є у вас такий цімбур на серверові, котрий фурт щось там безрядить. Бо в мене є. І це Стасій. Смарагдово. Так, а ну йдемо пникати. Стасе, а ти де йдеш? Якийсь, а не ти той забув. Ти ся смієш? Стасе, ти ще ніг до темний дуб не садив, ні? Ясно, добре. Добре, Стасе, кой... Добре, раз майся туди. Та при чому той мука? Чоловіче, ти... Поразму дуже тяжко дещо знайти. Стасе, ти де йдеш? Чо ти мені в озер никаш? Що таке? У мене не є часу на сесі бавлінка, чоловіче. Єна добріош гадкує за здоровлічком? Де йдеш? Рубати. Підписуйтеся на канал, залітайте на Twitch, кожний тиждень стрімимо дещо інтересне. Дякую.